Правильна підготовка системи водяної теплої підлоги – це ключ до енергоефективного опалення. Давайте пройдемось по крокам, що важливо. Перше – розрахувати площу приміщення. Друге – підібрати колектор. Третє – оптимальний циркуляційний насос по параметрах, з чим ми можемо допомогти. Четверте – правильний вибір труби для теплої підлоги. Вона має бути надійна та довговічна. Підписуйтесь на наш канал. А якщо у вас залишились питання, телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.